Новини на телеканалі «Миколаїв». Найсвіжіша інформація на цей час. Я вас вітаю. Отже, Миколаїв без маршруток. Одноденну акцію влаштували в обласному центрі. Сьогодні активісти закликали усіх користуватись електротранспортом або ходити пішки. У такий спосіб містяни виступили проти фірм-перевізників, які вимагають підвищити ціну на проїзд від 5 до 8 гривень. Чи підтримали флешмоб миколаївці, дізнавалась наша знімальна група. Ми вирішили перевірити, чим сьогодні миколаївці добирались на роботу. І розпочали з тих, хто тарифи на проїзд ухвалює. На парковці біля будівлі міської ради стояв байк заступника міського голови Олександра Амельчука. А інший віцемер Антон Туропалов, як і обіцяв на своїй сторінці у Фейсбуці, приїхав на роботу на самокаті. Когда есть возможность, я так и делаю, или пешком хожу, или на самокате. Но сегодня конкретно я, как я написал у себя на страничке, поддерживаю этот флешмоб. Для меня это сегодня тест на, скажем, состоятельность относительно позиции города. На запитання, чи підвищаться тарифи на проїзд, профільний заступник відповів наступне. Если мы реагируем на акции и сможем показать, что мы сплочены, то, соответственно, у нас совершенно другая переговорная позиция. Мы хотим понимать, что действительно люди качество хотят. На сегодняшний день, скажем, у нас ничего не изменилось. То есть пока мы не пришли к тому, чтобы понимать, что изменится, если мы примем такое решение. Заступник міського голови приступив до виконання своїх обов'язків. Наступна локація – зупинка міського транспорту. Звертали увагу на маршрути, що дублюються міським електротранспортом. Мікроавтобуси у так зване робоче перевезення були напівпусті. А ось тролейбусів на маршрутах було багато, та й молодь у них їздить. Во-первых, они меньше стоят и быстрее, как бы, чем маршрутка. Она может не прийти, тролейбусы постоянно ходят туда-сюда, туда-сюда. Ще одним сигналом, що частина миколаївців підтримала бойкот, стала поява зранку велосипедистів. Необосноване повищення цін, долар на місці, бензин на місці, зачем маршрутки це роблять. Вот. Ну і заробок по житті нікому не помішає, тому велосипед носила. До речі, Євгенії до місця роботи добиратись 10 кілометрів. Поспостерігавши за рухом на проспекті Центральному, помітили, майже до кожного куточка міста добиратись електротранспортом можна. Трамваїв на маршрутах теж було багато. Залишаються відкритими питання з Корабельним районом, Тернівкою та іншими мікрорайонами. Тому і маршрутки, що їх обслуговують, були заповнені, як і завжди. Тут люди змушені ними користуватись, хоча підвищення тарифу на проїзд не схвалюють. И с одной стороны можно понять, как бы понятно, что и бензин как бы поднялся в цене, и запчасти поднялись, ну я не знаю, ну на гривну можно, до 5 гривен, но не 8, как я слышала, что говорили. Що ж, почекати рішення міської влади щодо тарифів на проїзд у маршрутках залишилось лише тиждень. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом, як реформа місцевого самоврядування змінила життя пересічних поляків, розповіли українським журналістам представники влади Вармінсько-Мазурського воєводства. Чи справді ефективна така модель управління, коли люди самостійно вирішують, на що їм витрачати кошти? Якими є наслідки невтручання центральної влади в дії регіональної? Дивіться далі у сюжеті. Аеропорт польського міста Ольштин налагоджує регулярне авіасполучення з Києвом. Цей напрям вважають перспективним, бо у Вармінсько-Мазурському воєводстві проживає найбільша в Польщі українська громада. Ще одна причина – впровадження безвізового режиму між Україною та Євросоюзом. Нові авіарейси з Ольштина до Києва сприятимуть налагодженню туристичних та бізнес-контактів. У нашому регіоні працюють кілька тисяч українців, а також навчаються багато студентів з України. Окрім того, є великий шанс, що будуть авіасполучення зі Львовом та Рівнем. За умови, що буде чартерний рейс, переліт з України до Вармії й Мазур триватиме 2 години і коштуватиме як квиток на автобус. Збудували цей аеропорт всього за 2 роки за ініціативи жителів громади. Але якби не реформа місцевого самоврядування, цей та інші дороговартісні проекти не вдалося б реалізувати. В рамках філософії європейської, що це не є Європа держав, а Європа регіонів. Тобто Брюксель звертає увагу на це, щоб більше субсидіювати ті регіони, котрі є економічно бідніші, перечислені, очевидно, на одного мешканця.
Так що ми тим чином отримуємо більше грошей, чим, наприклад, Мазовєцький регіон, так званий Варшавський чи інший. Після реформи зменшилася кількість чиновників. У воєводстві проживають майже 1,5 мільйона осіб, а депутатів регіонального парламенту, тобто облради, лише 30. Партнером Брюсселя тепер є не Варшава, а Ольштин. І саме тут вирішують, на що витрачати європейські дотації. Маємо як регіон своє бюро офіс в Брюсселі і свого працівника, і часто відвідуємо це місто. Своїм досвідом, як можна підвищити рівень життя, представники місцевої влади та громадських організацій охоче діляться. Воєводство налагодило співпрацю з багатьма містами України. Інше питання активності співпраці, але це вже справа між партнерами. Варто б сьогодні зосереджуватись навколо цієї небезпеки, яка нам загрожує під постаттю когось третього, хто бунтує людей. Цінувати треба те, що сприяє зближенню між нашими народами. Сприяти зближенню мають не лише чиновники, а й журналісти. А професійна етика має бути основою у висвітленні українсько-польських відносин. Взаємопізнання між українцями і поляками має бути на всіх рівнях, бо на основі незнання існують дуже радикальні сили. Я починав працювати як журналіст понад 40 років тому і переконаний, щоб не піддаватися пропаганді політиків, не стати їхніми заручниками, слід ретельно співставляти факти і згідно зі своїм сумлінням їх коментувати. Це потрібно і для того, щоб реформи не затухали через неефективність тих політиків, які дбають лише про власний зиск. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій місцевих. Спочатку обстріли, а потім і коктейль Молотова. Будинок депутата Вознесенської міської ради Юрія Кондратенкова неодноразово намагались підпалити, а самого чоловіка підстрелити. Чи є підозрюваний у цій справі, дізнавались наші журналісти. Юрій Кондратенков від жовтня 2015 року депутат Вознесенської міськради. Активно працює на місцях. Проте ніколи не отримував негативні листи та дзвінки з погрозами. Розповідає, тієї рокової ночі ніколи не забуде. Я знаходжусь в спальній кімнаті, почув постріли. І почалося сипатись скло з вікон. Піднявшись, я побачив, що напроти мого будинку з боку стояв легковий автомобіль, який швидко після пострілів від'їхав. Розповідає, коли вийшов з будинку, побачив на воротах ритуальний вінок з чорною стрічкою. Тож, не гаючи часу, викликав правоохоронців. Ті зафіксували даний випадок. Зареєстровано в єдиному реєстрі провадження по статті 296 частини 4, це хуліганство. Відносно Кондратенкова Юрія Миколаївича, який є міським депутатом, по даному провадженню ведуться слідчі дії. А через місяць після інциденту зловмисники не змусили на себе чекати. І цього разу приготували коктейль Молотова. Я почув, що мені вікно щось кинули. Думав спочатку, що це взрив-пакет, але вийшовши на вулицю через деякий час, побачив, що це розбита бутилка, лежала ветеш. Зрозумів, що це коктейль. Правоохоронці доповідають, кримінальні провадження відкриті. Більше подробиць не розголошують. Двоє невідомих осіб шляхом підпалу, а саме жбурляння скляної пляшки в скло його приватного будинку, намагались підпалити його будинок. З місця події вилучені докази. На даний час назначено ряд експертиз, тривають слідчі дії. Олександр Соя також депутат Вознесенської міськради. Товаришує з Юрієм понад 15 років. Розповів свою версію. Став депутатом міського совету, Юрій Миколаївич зайняв таку ж позицію принципіальну по відношенню до всім проблемам, які він бачить в нашому місті. Проблем дуже багато. Тож колеги та сам Юрій сподіваються, що хуліганів незабаром знайдуть. З правоохоронцями співпрацюватимуть і надалі. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Члени Миколаївського міського клубу директорів зібрались на чергове засідання. На зустріч запросили і бізнесменів-початківців.
Для того, аби розширити ринки збуту продукції та посилити свої конкурентні переваги, члени клубу директорів розпочали планове засідання з нагальних питань та окреслили шляхи можливого вирішення. Серед запропонованих тем – партнерство з клубом директорів міста Одеси, налагодження партнерства з Литвою та інші. Про досягнення на сьогодні розповів Валентин Бельський. Ми підписали соглашення і намерені сьогодні обсудити наступні шаги. Какие совместные проекты мы могли бы предложить одесситам для того, чтобы усилить свои конкурентные преимущества. Мы будем планировать поездку ознакомительную для того, чтобы ближе узнать о программе Кабинета министров Литвы. И есть уже идея о том, чтобы создать некое такое сообщество Николаев, Литва, где можно было бы попробовать обкатать разные предложения с обеих сторон. В рамках засідання клубу Любов Бельська доповіла учасникам про результати поїздки до Німеччини. Протягом місяця у червні жінка стажувалась на іноземних підприємствах. Програма була дуже насичена і дуже багато цікавого було винесено. Ну, в частності, навіть я привезла запроси. Ми зараз продовжуємо переговори з трьома німецькими колегами. Я сподіваюся, що в майбутньому у нас буде заключений контракт, ми будемо поставляти на експорт свою продукцію. Тобто я хотіла б розказати о полезності цієї програми, о тому, що стоїть участвувати. На чергове засідання клубу директорів прийшли і підприємці, які претендують на членство. Вони презентували свої бізнес-плани. Я представляю, скажімо, підприємство своє, по художественной ковке и надеюсь на взаимовыгодное сотрудничество с клубом директоров. Собственно, сегодня пришел на собрание Николаевский клуб директоров, дабы участвовать в, ну, для того, чтобы вступить в членство клуба директоров. Первый раз был на ознакомительном визите, на открытой встрече, все понравилось. Ну, собственно, прийняв рішення вступити в цей клуб. На засіданні розповіли і про зацікавленість українською продукцією європейцями. Тому члени клубу наголошують на важливості подібних зустрічей та запрошують до активної співпраці підприємців. Анна Зінченко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Акварелі старого міста під такою назвою у виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв відкрилась благодійна виставка миколаївського художника-аматора Сергія Луньова. На заході також збирали кошти на потреби маленьких пацієнтів обласної лікарні. Пропрацювавши майже все життя інженером суднобудівного заводу, Сергій відчув пристрасть до творчості лише 8 років тому. Чоловік згадав своє дитяче захоплення живописом та взявся за пензель і акварель. Роки занять та експериментів передували виставці. Є тільки старий Миколаїв, реальні дома, реальні двори. Чому старий Миколаїв? Ну, старий Миколаїв – це історія наша, це спогади дитинства. Поступово на папері почали з'являтися реалістичні зображення архітектурних краєвидів, тінистих вуличок Слобідки та Потьомкінської, золотих куполів миколаївських церков. У роботах можна побачити ті споруди, яких сьогодні вже немає, або вони змінилися до невпізнання. За кажущимся строгим фасадом індустріального міста Миколаєва насправді скривається така достатньо чутлива душа, яка здатна рождати і генерувати таланти, замечательних поетів, художников, писателей. И кто-то из них профессиональный, а кто-то способен вот просто пропуская через себя впечатление о родном городе, вот дарить своё искусство. Основна мета експозиції – не тільки показати відвідувачам всю красу міста Корабелів тих часів, а ще й закликати її зберігати. В свою чергу поціновувачі мистецтва оцінили техніку виконання робіт та їх реалістичність. У меня хорошее впечатление от выставки. Очень приятно, что в нашем городе есть такие художники. И очень, ну, скажем так, очень радостно видеть акварель, которая, ну, на самом деле, мне кажется, на сегодняшний день очень мало. Потом работа очень хорошая. В нашем городе есть что посмотреть, есть что показать. В експозиції 69 картин, які митець писав понад 3 роки, а працюватиме вона до 20 липня. Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми встигаємо вам розповісти. Більше інформації дивіться вже у вечірньому випуску, тоді й побачимось.